цьому будинку, який був пошкоджений внаслідок російських обстрілів, каже Анджела, живе разом з донькою та онуком. Розповідає, оскільки вже кінець жовтня почала обігрівати квартиру буржуйкою, яку надала місцева влада рік тому. Вчора топили її трохи. Ну, вона, бач, знизу перегоріла трохи. Треба міняти буржуйку. Ще одна місцева жителька Софія каже, після деокупації громади в 2023 році їй відновили газопостачання, тому зігріває квартиру газовим котлом. Коли на вулиці не тепліє, котел я включаю. Або на одиницю ставлю. Коли на вулиці холодно, я ставлю і на тройку, і на четверку, і на п'ятерку, щоб в квартирі було тепло. До сьогоднішнього місяця у мене ще нагоряло 2 кВт, це 18 гривень. А от тепер буде і 200-250 до 300 зимою. Начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай говорить, в громаді газифіковано 8 з 11 сіл. На сьогоднішній момент Мінсоцполітики, Мінреінтеграції у співпраці із УВКБ ООН реєструвала всіх жителів на отримання субсидії. Це постанова 993-я. Отримання субсидій в розмірі 21 тисячі гривень на одне домогосподарство. На сьогоднішній день ми близько 400 домогосподарств по території всієї нашої громади зареєстрували цю програму. Каже, людям, які мають виключно пічне опалення, планують надавати допомогу. Ми заручилися підтримкою Save the Children, центру підтримки бізнесу, які, ну, запевнили нас, що близько 320 домогосподарств покриють паливною деревиною. Про ситуацію в Миколаївському районі розповів заступник начальника районної адміністрації Раміля Габеков. В Миколаївському районі в 573 будинках вже запущені індивідуальні котельні. Також, що стосується об'єктів соціально-культурного призначення, то вони готові до опалювального сезону. Всього підготовлено до опалювального сезону 97,7% котелень комунальної власності в Миколаївському районі. У Миколаєві також триває підготовка до опалювального сезону. Місцева жителька Юлія каже, чекає на його початок. Ну, нам холодно, якщо чесно. Ну, 18-19 градусів в квартирі, ну, вважається, вроді би, нормою. Ну, я думаю, що прохладно все-таки, тому що маленький ребенок, хочеться как бы потеплее. Прошлый опалювальний сезон у нас был, мы жили на другой квартире, у нас съемное жилье, ну, был с проблемами, то есть с перебоями. Окончательно уже где-то в начале декабря включили. Директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов каже, його підприємство до опалювального сезону готове. Всі котельні і інші джерела теплогенерації готові до роботи. Якщо як буде команда Миколаївської міської ради, ми готові запускатися. Тим більше ми приймаємо на баланс постійно нові мережі, які ми отримуємо від ОСМД та інших структур. І ці мережі багато років ніхто не проводив порядок. Працівники Миколаївської теплоелектроцентралі замінюють зношені тепломережі, адже під час гідравлічних випробувань після минулого опалювального сезону виявили приблизно 190 дефектів, говорить головний енергетик Сергій Зубчевський. Взагалі по місту замінено 4,5 кілометри труб різного діаметру, від 300 до 720 діаметру. Це можна побачити по вулицях Третя Слобідська, Погранична, Маріупольська, проспект Богоявленський, вулиця Дунаєва. Запускати опалення в будинках почнуть, коли протягом 3 діб фіксуватимуть середньодобову температуру на рівні плюс 8 градусів Цельсія і нижче, говорить Зубчевський. Поки на території області опалення запустили у всіх соціальних та житлових об'єктах лише у Південноукраїнську за рахунок покупного тепла, повідомив на брифінгу начальник управління житлово-комунального господарства обласної військової адміністрації Євген Гладков. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.